Майже 450 тисяч першокласників сядуть сьогодні за шкільні парти. Це рекордна кількість, принаймні, за останні 10 років. Перший дзвоник пролунав у неділю. Чому в Одесі скасовано уроки ще й сьогодні, а в Луганську запроваджується дрес-код для вчителів? Далі в сюжеті. Одеські школярі святкування 1 вересня поєднали з привітаннями до Дня міста. День народження Одеси відзначає 2 вересня. На честь двох свят організували оригінальний флешмоб. 500 учнів зібралися у півдні і просто посеред вулиці собою утворили фразу «З днем народження, Одесо». Тривав флешмоб 3 хвилини, а готувалися до нього 3 місяці. Відпрацьовували рухи, шили різнокольорові футболки. З великим, огромним удовольствием ходили на репетиції. З одним удовольствием они примеряли эти костюмы, с огромным удовольствием строились в букву, там обсуждали, кто какой буквой хочет быть. Мы наконец-то выступили, мы так ждали этого дня, было очень весело, и я вижу, что людям очень понравился наш флешмоб. Святкування в Одесі не закінчується. На понеділок заплановані урочистості до Дня міста, зокрема виставка квітів, гала-концерт на Потьомкінських сходах і фейерверк. В Луганську до Дня знань відремонтували 24 школи. В кожному третьому навчальному закладі утеплили стіни, встановили пластикові вікна та відремонтували дах. Це стало можливим завдяки так званим «зеленим інвестиціям». Підприємства зменшили шкідливі викиди в атмосферу, за що місто отримало від держави більше 200 мільйонів гривень на енергозбереження. Це прорив, тому що такого кількості шкіл, такого якості, безусловно, у нас давно не було. Безусловно, це бачать і батьки, це бачать... Ми бачимо, і, звісно, нам дуже приємно, що наша школа приобретає новий вид. Також в місті розробили спеціальні рекомендації щодо вигляду вчителів. Зокрема, в одязі має переважати діловий стиль, а подих – бути свіжим. Методичний посібник обіцяють надрукувати та роздати до кінця року. У Тернополі діти традиційно пішли до школи з освяченими портфеликами. Напередодні у кожній церкві міста відбувалися богослужіння, під час яких благословляли на науку. Греко-католики вклонялися мощам святого Івана Боско, який є покровителем школярів. Цьогоріч 30 навчальних закладів міста вітали майже 2,5 тисячі першокласників. Дітки відповідальніше ставляться тоді до навчання, навіть з певною більшою відповідальністю ставляться також до тих речей, які батьки стараються придбати для того, щоб їхній процес навчальний був зручний. Нинішній рік у Тернополі оголошено роком здоров'я школяра, тож освітяни проводитимуть різноманітні оздоровчі вікторини, змагання, уроки, присвячені здоров'ю, покращать меню для молодших класів, а також замінять усі старі вікна на нові у спортивних залах. Ще одне нововведення чекає 5-класників. Відтепер вони вивчатимуть курс історії рідного міста. Задля цього видали спеціальний підручник «Тернополезнавство».